Сидіння в соцмережах викликає залежність. Дофамін, який відповідає за швидке задоволення, дуже швидко формує залежність. Хочеться дивитись більше і більше відео, гортати і гортати стрічку. І, на жаль, ця залежність не має вікових обмежень. Користувачі часто залипають на коментарі та поради психологів з Тіктоку. Але чому це шкідливо? І хто насправді ці люди? Справжні експерти чи просто інструменти ворожої пропаганди? Я, з вашого дозволу, розширю не лише з TikTok, але й з YouTube. Тому що в основному вони там на YouTube, як кажуть кацапи, подвізаються. Тому що YouTube – це можливість розміщувати такі великі відео, довгі і так далі. Це проблема величезна, це теж окрема програма повинна бути. Дивіться, по-перше, українці, на жаль, знайомляться з психологами, на жаль, з російськими в основному. Тому що російський ютуб, він просто більше розвинений. Там більше, скажімо так, фігурантів в цьому російському ютубі. І вони повинні слухати цю відверту маячню. І що найгірше, це маячня ідеологічна. Там шкода, вона дуже багатогранна від російських психологів. От дивіться, наприклад, це я зараз кажу про психологів, тому що є ще такі квазі-психологи, які психологами не є, там свої проблеми. Але зараз саме про психологів, які мають формальні ознаки, дипломи психологів, там і так далі. Досить відомі психологи, психотерапевти, психологи-консультанти російські. Дуже багато з них себе скомпрометували. Вони, коли почалося повномасштабне вторгнення, вони, що називається, проявились. Дуже багато з них підтримало війну. Про що це каже? Це каже про те, що вони порушили етичний кодекс психолога. Не може людина такої професії, як психолог, підтримувати геноцид. Ви уявляєте собі, яке ставлення у психолога, який підтримує геноцид, до своїх клієнтів? Яка там емпатія може бути, яка там може бути повага? Розумієте? Їх не можна назвати не те, що психологами професійними, їх взагалі не можна назвати просто нормальними людьми. З мого, вибачте на слові, але це звичайні покидьки. Просто покидьки. Я от назву тільки тих, яких я знаю, тому що дивитись і слухати цю маячню – це неможливо. Але є такі знакові фігури, які просто я не можу обійти, мені це цікаво навіть з професійного погляду, з фахового. Вероніка Степанова – це якесь незрозуміле створіння, це гуманоїд якийсь в жіночому тілі, яка живе в Мексиці, яка з перших днів війни почала заявляти про свої квазіпатріотичні погляди, хвалити Путіна і так далі. Розумієте? Рівень цієї жінки, цієї істоти, вірніше, жінки, йому її важко назвати, він відомий всім, хто бачив її відео. Це, дійсно, вона психолог, вона закінчила напрямок клінічна психологія в Пітерському універі. Досить така для Росії, це непоганий рівень. Вона практикує, в неї досить дорогі консультації, десь там на рівні, 25-30 тисяч рублів, наскільки я пам'ятаю. Але це людина, у якої не те, що якісь етичні гальми, в неї взагалі немає нічого людського, такого як етика, як мораль і так далі. Людина послуговується такою обсценною лексикою, яку я навіть не хочу тут згадувати, розумієте? Хто бачив її ролики, той розуміє, про що я. Її цікавить бруд, вона на цьому хайпує, вона на цьому заробляє. Вона такий блогер, більше навіть, ніж психолог, але блогер з непоганою психологічною освітою. Підтримала Путіна. Геннадій Іванов, відомий гіпнолог, у якого навчалися до війни і деякі українські психологи і психотерапевти, він розміщує в своїх пабліках постійно матеріали російських воєнкорів, заклики до знищення України. Це теж психолог, це теж людина, яка повинна бути емпатична, розумієте? Нацист, який займається психотерапією. Ви уявляєте собі рівень цієї психотерапії і його ставлення до людей. Ковальов – це представник напрямку НЛП, дуже відомий в Росії. Дуже багато українських фахівців з НЛП вважають його авторитетом в цьому напрямку. Він заявив теж з перших днів війни, який він російський патріот, як він підтримує Путіна. Особа є місія Росії, духовність, ця вся маячня патологічна.
яка ліється з Кремля, це все транслюють дуже багато російських психологів і психотерапевтів. Це, звичайно, жахливо. Я повинен сказати справедливості заради, що там не всі такі. Наприклад, що там ми задали НЛП, я такий Тимур Гаїн, російський психолог, який спочатку війни в Україні, повномасштабного вторгнення, він виїхав із Росії і заявив про свою антикремлівську позицію. Такі там люди теж є, але в мене таке складається враження, що вони там в меншості. В якості прикладу ворожого ІПСО та російської пропаганди взагалі Ігор наводить ситуацію, яка сталася на лекції російського психолога Смислова. Цей Смислов, він професор там якихось університетів, факультетів психології. І от Смислов розповідає, що у мене була студентка із України. І вона уїхала на канікули, на літні. Її 2 місяці не було в Москві. І коли вона ко мені приїхала, вона обратилась ко мені за психологічною допомогою. І я почав займатися з нею психотерапією, лічити її, іншими словами. По-перше, згідно етичного кодексу, психолог не може лікувати людей, з якими він більш-менш добре знайомий. Це відомий факт, це знають навіть не фахівці, тому вже це вказує, який він психолог, але далі там цікавіше. Він розповідає, у дівчинки появились симптоми алергічної астми. Ми почали шукати алерген, который привел к этой патологии, и оказалось, что это украинский язык. Она была на Украине, общалась там с родителями, с друзьями и вынуждена была общаться на украинском языке. И у нее началась астма из-за украинского языка. И мне стоило большого труда ее вытащить с этого состояния. Вот такой покидьок. Яке це, вибачте, лайно, якщо воно до такої. У мене дуже розвинута фантазія, але навіть якби я був займався пропагандою або контрпропагандою, я б не зміг такого вигадати, тому що мова і культура рідна як алерген, це потрібно дуже мати хворобливу уяву. Оце є такий персонаж. Я не знаю, чи є це відео зараз на Ютубі, чи він його видалив, але справа в тому, що це дуже цікаво послухати і побачити. Оце смисло, це така квінтесенція, концентрація оцього російського терапевтизму, психологізму там і так далі, розумієте? Тобто там це середовище, воно гниле відсотків на 70. Тому що ніхто ж не заважає людині просто промовчати. Не всі можуть заявити про підтримку України. Але в Росії не карають поки що те, що людина мовчить. Там карають тільки за слова і за якісь дії. Але їх ж ніхто не тягне за язик. Але вони на випередки, вибачте, лізуть в об'єктив і намагаються розказати, як вони люблять свого президента і як вони вітають геноцид українців. Не забувайте про інформаційну гігієну. Вона особливо важлива у час, коли навіть інтернет став одним із видів зброї.